В Хмельницькому на базі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбулися менеджерські курси із керівним складом відділів прикордонної служби. Проект «Нове обличчя кордону» покращить професіоналізм прикордонників та збільшить довіру громадян. Цей проект реалізується Державною прикордонною службою. У 2017 році його черговий етап для комплектування підрозділів ОКПП «Київ» і ВПС «Краківець». Участь у проєкті взяли кращі прикордонники. За двотижневий курс навчання слухачі мали змогу покращити рівень своїх знань у менеджерській сфері. Адже курси спрямовані на підвищення комунікаційних і керівних якостей. Навчання відбувалося завдяки європейським партнерам. Протягом 10 діб проводяться заняття з управління персоналом, з правових аспектів управління людськими ресурсами і з психологією управління персоналом. Випускники кажуть, аби мати змогу навчатися тут, потрібно було пройти чимало іспитів. Було пройдено іспити з англійської мови, також іспити на загальний розвиток особистості як керівника. Також була здана фізична підготовка і безпосередньо після здачі даних іспитів я попав на даний проект і зараз проходжу навчання. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.